І вже будемо зараз говорити з нашою гостею. Нарешті я перепрошую, що довелося трішечки вам почекати. Катерина, дуже дякую, що прийшли. Дякую за запрошення. Говоримо, ми насправді часто згадуємо про Чехію, також ті заяви, які лунають від чеських політиків. От чергова пролунала від президента Чехії Земана. Вчора заявив він на святкуванні падіння, 25-річчя падіння комуністичного режиму в Німеччині в місті Лейпциг, що в Україні триває громадянська війна, ну це не вперше він це заявляє, так вже раніше він це казав. І також сказав, що Україні потрібні зараз вибори, а не Майдан. Ну і ще навіть послався на те, що таку ж думку про громадянську війну в Україні розділяють колишній генсек, державний секретар США Генрі Кісінджер і колишній глава МЗС Німеччини Ганс Дітріх Геншер. От Земан взагалі, напевне, фігура найбільш проросійська в Чехії. Він, це та людина, про яку говорить, що він їздить за гроші російських олігархів виступати на конференціях. От нещодавно на острові Родос грецькому так була конференція, яку їздив Земан. Ви мешкали в Чехії, знаєте дуже добре чеську реальність. Чому у Земана такі позиції проросійські? Це гроші чи це ідеологічні швидше якісь, я не знаю, суміжні речі. Пану Мілошу Земанові вже 70 років. Він старий комуніст, дуже багато років займається політикою. Я вам нагадаю, що коли закінчилась його остання каденція в якості прем'єр-міністра у 2002 році, він написав книжку, яку також видав за кошти компанії «Лукойл». В нього старі дружні зв'язки з Росією. І це можна, в принципі, зрозуміти, тому що у часи соціалізму всі товаришували і дружили. Я не думаю, що це тільки питання бізнесу. Я думаю, що це набагато більше. Якби це був тільки бізнес, то з бізнесом чеських компаній у Росії наразі немає проблем. Декілька днів тому міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомір Заоралек заявив, що темпи експорту до Російської Федерації у чеських компаній знизилися лише на 0,14%, в той час як з Україною експорт зменшився на 30%. Тобто це не питання бізнесу, це щось набагато більше. Ну, от, власне, це дивно, так? Чехія – це країна, яка була країною соцтабору, яка в 68-му році пережила вторгнення радянське. Ну, і багато людей в Україні задають собі питання, чи забули чехи 68-й рік? У вас є відповідь? Ні, вони його не забули. Вони також не забули, що війська в країн Варшавського договору складалися не тільки з росіян, там були і українці. Слід також додати, що потрібно враховувати ментальність. Чехія – це країна, яку протягом 20-го століття двічі покинуло, у 38-му і 68-му році. Це дуже вплинуло на їх ставлення до інших сусідів по європейській сім'ї. Це країна, яка любить мати свою власну думку. І їй дуже подобається, що з цією країною, маленькою, але гордою країною, рахується. Саме цим пояснюється високий рейтинг президента Земана. Він був обраний минулого року. Це були перші відкриті вибори, тому що раніше президента обирали у парламенті. І президент Земан набрав у другому турі майже 55% голосів. І цей рейтинг в нього зберігається досі. Нещодавно було соціологічне дослідження, яке показало, що 54% чехів підтримують дії свого президента. Хоча більшість населення морально на боці України у конфлікті на Сході. Але підтримку президент не втрачає. І на побутовому рівні чехи пояснюються тим, що їм подобається, що їх президент говорить те, що він думає. Для мене у цій ситуації поганим видається те, що висвітлення новин щодо України перемістилося з розповіді про війну на обговорення висловів президента. Тобто подій військових в медіа вже практично немає. Всі говорять про те, що ж знову сказав Земан, а він кожного тижня зараз щось говорить. Видає якісь чергові перли. Ми ще повернемося до питання, до речі, як висвітлюють чеські медіа події в Україні. Дуже цікаве питання. Ну, але от я так розумію, що ця підтримка Земана, вона, власне, базується в основному все-таки, напевне, на якійсь його внутрішній політиці. Так, напевне, це не настільки 55% підтримки, це не через його позицію щодо України чи Росії, а, напевне, все-таки більше через його дії на внутрішній арені, чи не так? У Чехії дуже хороший кредитний рейтинг.
в неї практично немає боргів. Це пояснюється дуже економною такою політикою. Вони справді дуже економна країна, вони не витрачають зайвого. І політики головним чином опікуються тим, щоб всі зобов'язання держави перед населенням виконувалися. Але ж економічна криза триває, соціальні виплати потихеньку зменшуються, податки все одно підвищуються. Але за це несе політичну відповідальність прем'єр-міністр і кабінет міністрів. За останні 5 років, здається, 3 чи 4 уряди змінились через економічну кризу. Президент на це відповідальності не несе. Основне навантаження йде на прем'єр-міністра, на нині це Богуслав Соботка, і він теж виступав у вересні проти підвищення санкцій проти Росії. Він також заявляв, що це не має жодного смислу робити, що це не принесе жодного результату. Так, але знову ж таки, якщо щось станеться в економічному плані, президент Земан через це не постраждає. Тобто він фактично збирає там якісь, ну, от вершки найкраще, так він отримує там цей консенсус. Тобто, ну на чому базується тоді його рейтинг? Якщо от він не страждає через проблеми внутрішньої країни, чому чехам він подобається, от крім того, що він свою думку висловлює? Ви думаєте, це в основному цим він завдячує таким високим рейтингом, чи ще якісь є досягнення? Він народний президент, він говорить з народом простою мовою. І він спілкується з народом в тих традиціях, які чехам зрозумілі і подобаються. Повторю знову, їм подобається, щоб до них прислухалися, і що їх думка щось значить у великій європейській родині. Тому що деякий час у чехів було відчуття того, що з ними вже перестали рахувати, що вони не можуть ні на що вплинути. І ось такі останні події. І вони можуть скористатись правом вето. Так? Вони можуть виступити і змінити напрямок цілої європейської політики. Це для них важливо. І, на жаль, Україна жодним чином не впливає на те, щоб якось змінити ставлення до себе. Взагалі не працює з місцевими політиками, з населенням, не робить нічого. А чи є в Чехії якась частина впливових політиків? Ми так розуміємо, що і президент, і прем'єр займають таку, ну, скажімо, лояльну до Росії позицію. Не будемо говорити про російську, однак вони виступають там проти загострення санкцій. Ну, президент, можна сказати, напевно, що і доволі проросійську позицію займає. Хто в Чехії виступає на боці України? Чи є такі люди? І де вони? Ну, вони в опозиції, вони є при владі такі люди? Так, є такі люди в опозиції. Опозиційний блок нині очолює Карл Шварценберг. Це кандидат, який програв президентські вибори панові Земану. Також дуже підтримує Україну, продовжує підтримувати міністр закордонних справ, нині діючий Любомір Заоралек. Він фактично єдиний з нинішнього уряду в Чеській Республіці, який дозволює собі йти проти загальної лінії і виступає на підтримку України. Нещодавно був інцидент з українським послом. Були чутки про те, що його пан Земан спробує замінити, і міністр заступився за нього, особисто приїхав в Україну, поїхав до волинських чехів, які скаржилися напряму до президента на те, що посольство Чеської Республіки в Україні на них не звертає уваги, не допомагає у переселенні в зв'язку з війною. Міністр напряму заступився за посла, запитав особисто волинських чехів, чого ж їм не вистачає, з'ясував, що їм всього вистачає, більшість нікуди виїжджати не збирається, скаргу написала одна людина, списків власне, на дивно, виїзд. Чому без Волині хтось хотів кудись виїжджати? Більше того, там ці волинські чехи проживають на території Житомирської області, і навіть немає жодного списку тих родин, тих людей, які б хотіли виїхати. Але здійнялася дуже велика буря, і в Чехії це обговорюють вже декілька тижнів, питання волинських чехів. Тобто посол залишився на місці, все так, гаразд? Залишається на місці наразі. Міністр за нього заступився, взяв з собою чеську пресу. Це було дуже красиво висвітлено. Я думаю, що з послом буде все в порядку тепер. Добре. От ви згадали вже про те, що Україна не веде взагалі там ніякої роботи в Чехії, не намагається свою позицію висвітлювати, але в Чехії є дуже велика, ну, доволі велика українська діаспора, так? Одна з найбільших в країнах Європейського Союзу. Хто ці люди і наскільки є активною українська діаспора в Чехії? Скажу вам більше. Українська діаспора у Чехії є найбільшою народною меншиною у цій державі.
Офіційно проживає у Чеській Республіці близько 120 тисяч українців. Це офіційно зареєстрованих, ми не говоримо про нелегальних мігрантів. І, на жаль, Україна жодним чином не приймає участі у їх житті. Українці там не пов'язані. Є декілька дуже маленьких громадських організацій, не проводиться жодна культурна робота, ви не побачите у Чехії фестивалю, кінопоказів, зустрічі з митцями, артистами, фотовиставки, презентації книжки або хоча б концерту якого-небудь відомого музичного виконавця. Всього цього немає, на жаль. І я думаю, що якраз приклад Чехії і вся ця ситуація навколо неї, навколо висловлювань відомих політиків, свідчить про те, що Україна програла інформаційну кампанію зі своїм найближчим сусідом. Ми, як брат і сестра, які виросли в окремих родинах і практично нічого не знають один про одного. У цьому проблема. Ми нібито щось знаємо про Чехію, і чехи нібито щось знають про нас, але насправді ми не знаємо нічого. Ми абсолютно чужі. І дуже хотілося б, щоб ті повідомлення, які я публікую, наша сьогоднішня програма і та інформаційна хвиля, яка нарешті здійнялася і привернула увагу до цієї країни, змінить цю ситуацію, і Україна нарешті стане помітною там. Тому що зараз ви не знайдете можливості дізнатися щось про Україну, познайомитись з українськими митцями у Чеській Республіці. Таких заходів просто немає. І річ навіть не у відсутності фінансування. Мені б дуже хотілося, щоб у нас з'явилася якась приватна ініціатива, яка б хоча б один раз на рік проводила фестиваль, де можна буде познайомитись з красивою, сучасною Україною. Ви запитували щодо тих, хто ці українці. Це дуже різні категорії громадян. Так, звісно, є заробітчани, це стереотип. Українці в Чехії – це заробітчани, але це неправда. У Чехії є дуже велика потреба у кваліфікованих кадрах. Це IT-спеціалісти, це інженери у різних галузях, це медичні робітники. І вони запрошують, вони агітують українців приїжджати. Вони дуже зацікавлені у талановитій молоді, запрошують її на навчання. Спеціалісти, яких вони запрошують працювати, вони дуже добре працевлаштовують. Вони забезпечують їм оплату проживання. Можливі, всі можливі соціальні пільги. Українці, яких запросили чехи працювати до себе, заробляють там більше, ніж громадяни Чеської Республіки. Але, на жаль, в Україні про це не знають. Ми знаємо тільки негативну сторону української міграції. І більшість чехів також, на жаль, цього не знає. А оскільки Україна не має традиції розповідати про своїх успішних мігрантів, то ми також вважаємо, що ті, хто виїхав до іншої країни, займаються там якою-небудь простою, низькокваліфікованою роботою. Хоча насправді це не так. Ви знаєте, мені нагадується історія з українською спільнотою в Чехії. Ще одну країну дуже багато, де велика українська діаспора – це Італія. І я просто знайома ближче з цією країною і знаю добре, що українська діаспора там, наприклад, щотижня влаштовує акції там, на підтримку України, щоб привернути увагу італійської громадськості і політикам там, до подій в Україні, до агресії Росії. І мені цікаво в Чехії, чи відбуваються такі акції і чи є якісь ініціативи від діаспори там, ну от особливо зараз у цей період, пов'язані там з конфліктом в Україні, чи ви щось знаєте про подібні ініціативи? Широких ініціатив від діаспори я там не помітила. Я сумніваюся, що там, власне, є яка-небудь організована діаспора. Українці там живуть окремими своїми групами за інтересами і дуже мало спілкуються між собою. На жаль, але є багато акцій на підтримку України, які проводяться у різних містах. Були навіть акції, які були ініційовані мерами міст. Коли розпочалася кампанія у Криму, почалася окупація Криму, в деяких містах почали вивішувати українські прапори, навіть вивішувалися портрети Путіна в образі Гітлера. І це було... А, я пам'ятаю, так. Був такий, це, здається, де це не це було місто Ліберець, і це було зроблено на прохання мера міста. Так? Угу. Український прапор висів на мерії міста Прага. Так, тобто ці акції є. Більше того, у тому місті, в якому я проживала, також проводився український мітинг. Збирались на нього дуже цікаво, було повідомлення у православній церкві, церкви православні в Чехії також є, але українців практично на мітингу не було. Але були чехи? Були чехи.
І вони прийшли на мітинг тому, що їм справді цікаво. Вони не довіряють тій інформації, яка була у них в медіа в першому півріччі. Все було взято з російських джерел. І вони прийшли на мітинг для того, щоб поговорити з українцями і дізнатися, а що ж там насправді відбувається. І українцям, які все ж таки прийшли, було дуже сумно. Тому що у чехів був більший інтерес до наших подій, ніж у наших земляків. Ну, це справді трішки дивно. Так, є діаспора, однак вона не організована, вона там не бере участі навіть у тих акціях, які організовують чехи. Ну, можливо, потрібно, щоб минув якийсь час, там, щоб утворились якісь зв'язки, щоб ця діаспора між собою налагодила теж якусь кращу координацію. Може, зараз теж і нагода для цього. Ну, побачимо, як. Якщо не це, я не знаю, що вже допоможе. Ну, власне, ну це так, трішки дивно. А от ми згадали теж вже трішки про те, як висвітлюють чеські медіа події в Україні. Якщо політикум він такий доволі критичний, то в медіа, на вашу думку, була об'єктивно українська ситуація висвітлена, чи теж були якісь трішечки такі перегини в проросійський бік? На початку подій у Криму більшість інформації приходила до Чехії з російських джерел. Потім деякі журналісти поїхали до Криму і присилали звідти свої репортажі. Коли розпочалася війна на сході України, декілька журналістів почали фактично постійно працювати на сході. І ось тоді, вже влітку, з'явилися живі справжні матеріали з місця подій. І це стало суттєво впливати на ставлення. Якщо під час подій на Майдані і Криму Чехії не проявляли якоїсь великої підтримки українцям, то після ось цих матеріалів ситуація змінилася. Це, напевне, вплинула також катастрофа малайзійського Боїнга на це? Також, певним чином. Але більше все ж таки те, що молоді чеські журналісти-редактори, які раніше писали новини про Україну з офісу в Празі, нарешті поїхали кудись там в Луганську-Донецьку область, побачили це своїми очима, і це вже були абсолютно інші матеріали. Вони примусили читача відчути і поспівчувати. Просто по-людськи зрозуміти, ми перестали бути, знаєте, об'єктом гри. І завдяки журналістам Україна все ж таки здобула моральну підтримку населення. Ми не маємо високої підтримки серед політикуму, але серед звичайних людей вона є. І це завдяки роботі медіа. Я дуже сподіваюся, що вони продовжуватимуть приїздити і висвітлювати наші події з місця. Ну, ми теж на це сподіваємося. Сподіваємося, що буде взагалом більше іноземних журналістів і чеських, і з різних країн приїжджати до України, дивитися на власні очі на те, що відбувається, і писати про це уже не з посилаючись на повідомлення російських інформагенцій, а на те, що вони бачили своїми очима. Дуже дякую вам, Катерино, що прийшли. Я нагадаю, у нас була в гостях Катерина Андрєєва, блогер, яка дуже добре знає Чехію, яка мешкала у цій країні. І, власне, ми спілкувалися про те, як чеські політики, як чеське суспільство сприймає конфлікт в Україні, на чиєму воно боці, чим зумовлені проросійські позиції ключових чеських політиків.